Всім привіт! Сьогодні представляємо вам новий виріб. Мобільна сонячна станція. Він призначений для живлення побутових приладів в місцевості, де немає електропостачання. Вона може працювати як автономна станція для будь-яких потреб. Мобільна сонячна станція складається з 8 сонячних панелей потужністю 400 Вт кожна панель та інвертор потужністю 3 кВт. До інвертора ще під'єднано 2 акумулятори потужністю 200 Ампер-годин та виведено 3 USB-розетки, а також 2 розетки на 220 Вольт. Станція зроблена таким чином, щоб можна було при транспортуванні її зменшити її розміри, тому були придумані спеціальні механізми, які можуть втягуватися і витягуватися всередину і назовні, щоб можна було переміщатися в зменшеному вигляді, а вже на місці розкласти панелі і максимально отримувати ефект від сонячного випромінювання. Під цією панелю, під першою панелю, знаходиться ящик, в якому розташований інвертор та акумулятори. А також ще є додаткові щити захисту, захист по постійному струму та захист по змінному струму. Всередині у нас розташований інвертор потужністю 3 кВт та 2 акумулятори 200 Ампер-годин. Далі стоїть щит постійного струму, захист і диференційний автомат на вихід 230 Вольт. На інверторі є дисплей, на якому показуються всі параметри. Можна подивитися, яка напруга на виході, яка напруга сонячних панелей 272 Вольта та потужність, яка виробляється в годину.